літні люди, всі, хто тут зібрався, вшанувати пам'ять і надихнутися на майбутнє. Нам потрібна наша пам'ять, бо саме це забезпечує нам нашу тотожність. Хто ми такі, ми повинні знати. Ми повинні знати, що ми нащадки великих князів київських. Ми повинні знати, що ми нащадки великих воїнів-козаків, які уславили українську зброю і під Віднем, і під Парижем, і на теренах біля Константинополя. Всюди вони уславлювали нашу зброю. Ми повинні пам'ятати, що ми нащадки тих, кого спробували покріпачити в 18 столітті. І відповідь була гідна. Тисячі повстань, не сотні, тисячі повстань було по всій Україні. Бо козацький дух, вільний дух, і він не терпів покріпачення. Ми повинні пам'ятати, що ми нащадки тих, хто в 17-18 роках намагався виборти нашу незалежність. Але тому, що на той час справдилися слова Олександра Олеся, Європа мовчала. Не знайшлося жодної